Запальними піснями, щирими побажаннями та приємними сюрпризами крокували вулицями Ужгорода цьогоріч учасники параду миколайчиків. Рушили із площі Театральної, далі набережною, вулицею Корзо. Однак, виявляється, миколайчики вулицями Закарпаття гуляють вже третій день поспіль. Були вже у Перечині, в школі-інтернаті для дітей-сиріт та дітей, позбавленого батьківського піклування. Намагаємося дітям дарувати радість, щастя, поділитися теплом, щоб вони наситилися позитивними враженнями і взагалі зрозуміли, що дива справді здійснюються. А зустріти натовп бородатих для ужгородців вже не новина. Цьогорічний парад миколайчиків проходить у місті вже в 20-те. Це ювілейний 20-й. 20 років цьому параду, понад 1000 маленьких дітей, близько сотні великих миколаїв. Вулицями міста і Мукачева, і Ужгорода, і Перечина – це вже такий момент, що я думаю, що через 2-3 роки вже інші районні центри побачать цей парад. Дорогою до пункту призначення чудотворці завітали до міського оздоровчого центру. Не з пустими руками відправилися радувати пацієнтів закладу. Зустрічали жителі Миколаїв усмішками та теплими словами. Завершили ж парад на площі Народній, де якраз таки запалили вогні на головній ялинці області.